Дані про діяльність ворожих снайперів за останню добу, гермайор. Убито двох вартових у секторі залізничного вокзалу. Артилерійський спостерігач у північному секторі. Лейтенант із 24-ї танкової дивізії у секторі заводу. Три телефоніста у секторі робітничих кварталів. Взято полоненого, який може вас зацікавити. Сподіваюся, він може говорити? Перепрошую? Нічого. Дякую. Скажи нам, Володю, в якій він будівлі? Я не можу цього знати. Він весь час переміщується, перестрибує з одного будинку в інший. На якому поверсі? Я не знаю. Це ми подивимося. Роздягніть його. Надягніть нашу форму. Пішов. Повзи до розриву, не зупиняйся. Бачиш, вони вперті. Це у німців гарна якість. Коли вони щось вбили собі в голову. Гаразд. Перевіримо, чи не прибув клієнт. Готовий? Так. А тепер наш славетний пастух з Уралу, якого майор Кьоніг вважає ідіотом, встає, щоб впевнитися, що він влучив. Майор Кьоніг бачить його, цілиться в шолом, стріляє, відкриває свою позицію і отримує кулю. От тільки майор Кьоніг не стріляє. Бо майора Кьоніга тут немає. Куликов! Тобі цей останній не видався дивним? Його відправили, щоб його вбили. Це ненормально. Без артилерії, без прикриття. Ні, це я, дурень. Їм начхати на телефоністів, як нам начхати на хохлів. Ніхто не турбуватиме майора через рядових. Завтра знімемо кількох генералів. Чия черга? Здається, моя. Ти брехун. Татуся Куликова тобі не обманути. Ні, моя черга йти першим. А твоя отримувати дірку в галіфе.